Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рекодійному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео про ярмарок. Знову я в зеленому гаю і буду ділитися своїми результатами, своїми продажами і своїми досягненнями. Якщо вам цікавий формат такого відео, лишайтеся, будь ласка, з нами. Буду ділитися своїми емоціями і ділитися своїм досвідом. Вам бажаю приємного перегляду, з вас вподобайки, приємний і теплий коментар. І підписку, якщо ви цього не зробили. Зараз підійду до свого стола, вам покажу ще й свій асортимент. Куди ж без тривоги, під звуки тривоги будемо вести сьогоднішнє відео. Ось такий асортимент, ось стільки іграшок я взяла сьогодні з собою. Трішечки пройдуся, покажу. По-іншому розставила всіх, розвісила. Трішки вони починають на сонці вже загорати, тому я їм змінила місця. Вони сіли всі на різні місця. Трішечки подалі від сонечка здвинула стіл поглубже у палатки, щоб на них якомога менше сонечка світило. І сподіваюся, це допоможе. Сьогодні є з собою лотерейка, сьогодні є з собою великий вибір іграшок, не всі помістилися, буду потихеньку їх докладати і буде в мене тоді всі продаватися. Ось так ось вони виглядають. Будуть якісь в мене просування, будуть якісь результати, буду під'єднуватися, вам показувати. А зараз поки ось так виглядає мій стіл. Сьогодні вже субота. Я ще тепленько одіта, ще в ковтинці, вже приїхала у парк, розклалася і навіть вже попрацювала. Вчора за цілий день я продала одну єдину іграшку, і то вже коли збиралася додому, вже приїхав за мною чоловік, вже стіл був розібраний і в мене придбали одну іграшку, єнотика по Женіному опису. Сьогодні я вже продала 3 іграшки, а зараз тільки 10 годин. 10 година ранку, і я вже продала змійку, дракончика і собачку. День на день не приходиться, інколи доводиться і посидіти без продаж. Але коли є продажі, тоді настрій краще. Алергія не дає спокою, знімаюся дуже-дуже, під'єднуюся рідко. Вчора тричі намагалася під'єднатися, але нос закладує, нічого не чую, нічого не бачу. А вчора півдня зі мною була Олічка, приїжджала до мене моя подружка, мене розважала. Олюся, тобі величезний привіт. Дякую, що ти завжди поруч. Дуже приємно зустрічатися зі своїми в'язальними подругами. До речі, той, хто збирається з нами зустрічатися у понеділок або вівторок, якщо з Дніпра дівчата є, пишіть, будемо домовлятися про зустріч, яка вже буде через декілька днів. Сьогодні досить тепленько, але знову ж таки вітряно, вітерець змухає, я ще поки ковтину не зняла. Ну, сподіваємося, що все ще буде, буде ще й тепленько, без кофти зможемо походити. Але люди вже рухаються, люди вже ходять, тому обов'язково сьогодні буде також вдалим день. Це вже 100%. Сьогодні знову розклалася, як і зазвичай, з цієї сторони у мене поличка, з цієї сторони у мене іграшки стоять. Все експериментую, все змінюю, їх туди-сюди міняю. Сонечко дуже яскраве, дуже далеко від краю поставила стіл, щоб сонечко не світило, щоб іграшки мої не вигорали і мали дуже гарний вигляд. Ось такі ось змійка сьогодні одна пішла, помаранчева. Взяла з собою пряжу і на змійок, сподіваюся, встигну. Але сьогодні і вчора в мене були медузки і котики. В'язала котики, хоча планувала в'язати собачку. Пішла, поп'ю чайочка і буду далі продовжувати в'язати. Сьогодні поки настрій є на активне в'язання. Ще трішки попрацювала, вже перша година дня, вийшла з ефіру. І ефір був активний, і продажі були, придбали в мене маленького зайчика, ось такого плюшевого, забрали одного з наявності, забрали в мене бджілку, бджілка у вигляді брелочка, забрали в мене ще ось такого ось котика, як оцей зайка крайній стоїть,
і забрали в мене ще одного котика Колобочка. Трішечки вже попрацювала, сьогодні активніше, ніж вчора, і в парку люди гуляють, і питають, і цікавляться. А ще маленьку жабу Женіну продала. Женіна жабка також сьогодні вже знайшла свою домівку. Активчик гарний, люди питають, щось цікавляться, тому продовжую далі працювати, але сонячна погода і щось, мабуть, таки цвіте, бо носа вже в мене не дихає. Дякую всім за поради, хто що писав стосовно рекомендацій алергії. Пробую, але все потроху пробую. Ще не знайшла, чим себе рятувати від алергії. Далі продовжую працювати. Зараз іду на перекус, на обід, на чашечку кави. І вже тоді згодом буде, що вам показати. Обов'язково під'єднаюсь і розкажу, покажу. Неділя. Неділя почалася з похмурої, пасмурної погоди. Вчора було тепло, жарко дуже, світило сонечко, було весело, багато людей було, ввечері навіть не було часу під'єднатися. Працювала до 8 години і працювала досить активно. У мене вчора придбали і брелочків багатенько, і в лотерейку пограли, і забрали в мене ще одного маленького дракончика. Дві змійки за день було продано. Насичений день вчора видався, а сьогодні зранку прокинулася, ледь прокинулася і вирішила йти, не йти. Довго думала, прогноз погоди показував похмурий день, але вже накрапує дощик, хоча його по плану сьогодні не було. Сьогодні я вийшла досить пізно, з 11 години я сьогодні працюю. І працюю за цілий півдня вже, продажа в мене була одна. І це була одна єдиноріжка. Накрапує маленький дощик, я ще не накривала свою палатку, ще так і стою розкрита. Дощик маленький, але прохолодно. Я сьогодні в штанах і в кофті, і доволі прохолодно. Думаю, можливо, ще треба буде накидувати ще й жилет. Але сидимо в очікуванні, можливо, ще трішки розпогодиться і вийдуть ще люди. Дуже на це сподіваюся, щоб день був такий же активний, вдалий, як і вчора. Дощик дощиком, а в мене придбали ще маленького зайчика плюшевого і зіграли в лотерейку. Ще надія є, ще будемо вірити і будемо далі продовжувати працювати. Люди, щоправда, ховаються, бо помаленьку він накрапує і потроху збільшується цей дощик. Люди вже виходять всі з парку. Але віримо, чекаємо і сподіваємося ще й на вечір. Ось так от і працювати на вулиці. В приміщенні, звісно, було б набагато краще. Але дякувати, що є можливість хоч працювати кожні вихідні. Вже 6 година вечора, буду збиратися додому. Прохолодно, люди майже всі потікали. Ну, майже їх і зовсім не було, тому дощик їх налякав. Хто не злякався, той лишився дивитися мультик. У нас ще й сьогодні мультик показує. Трішечки люди ходять, але не дуже вони сьогодні активні. Переслухала відео, вже сіла монтувати, поки був час. Трішечки підв'язала і прослухала, що забула вам розказати про котиків. Вчора в мене придбали ось такого ще котика. Один лишився, сьогодні я їх досить активно в'язала. Які в мене будуть тепер котики і що, окрім котиків, я ще встигла нав'язати за вихідні, покажу у наступних відео, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не загубити мій канал і щоб дізнатися, яка в мене була активність у плані в'язання на цих вихідних. Вчора забрали ще ось такого котика, як оцей зайчик. Обов'язково буду підв'язувати ще таких величеньких. Питають котиків, тому хто збирається вийти на ярмарок, зверніть на це увагу і трішечки понав'язуйте. Забрали в мене ще сьогодні пару лотереїк. Люди більше для підтримки підходять, щось питають. І забрали ще одного їжачка. Я вже збираюся додому, визвала чоловіка вже мене забирати, тому що нема сенсу сидіти. Хоч і вітер утих, дощик утих, але
прохолодно. Я кажу вам всім величезне дякую, хто був поруч на цьому тижні, хто дивився це відео, хто допомагав з монетизацією, хто підтримував мене. Дякую вам величезне, що були поруч. До наступних відео. В наступних відео буде вже більше в'язання. Обов'язково ще вас чекає відео з лотерейкою, як я вам і обіцяла. Обов'язково вам покажу, що входить в цю лотерейку, як я її роблю і поділюся своїм досвідом. А на сьогодні я, як завжди, бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і шаленого натхнення. Бережіть себе і своїх близьких. До наступного відео!